специальные парковочные места, паркуемся где можем. Наш паркинг заполнен приблизительно на 50%. Вообще общее количество машин мест 386. И эта средняя загрузка нашего паркинга, она достаточно стабильна. Десь потрібно буде зберігати. Повинен бути забезпечений безперебійний доступ до різних баз. Такий чек сплату за паркування на одну годину. Паркувальні автомати ще будуть закуповуватись. Зараз їх недостатньо.